Два дні на базі Запорізької музичної школи номер 2 змагались юні виконавці з фаху фортепіано. Загалом 74 учні. Демонстрували вміння ансамблевої гри та акомпанементу. Діти дуже люблять грати в ансамблях, тому що вони навчаються слухати один одного, підтримувати і працювати в колективі. Не дивлячись на дуже складні умови, діти знайшли в собі силу волі навчатися, працювати. Ці діти будуть нагороджені подарунками і дипломами. 11-річний учень музичної школи номер 3 Бенджамін Старцев навчається фортепіанному мистецтву 6 років. Журналістам Суспільного зізнався, свою професію скоріше пов'яже саме з музикою. Мама говорила, що якщо грати на фортепіано, розвиваються два полушарії, я буду умніший. А як ти сам відчуваєш? Ти впорався з завданням? Ну, наполовину так. А на іншу половину? На іншу половину я не зовсім дуже зіграв. А що не вдалося? Не вдалося там зіграти один пасаж, який дуже мені складно зіграти. Виконавський рівень конкурсантів оцінювало журі у складі провідних фахівців Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського та Запорізького музичного коледжу. Через карантин у глядацькій залі, крім них, були присутні тільки виконавці. Дуже високий рівень виконавців. В нас є навіть вже за результатами вчорашнього прослуховування і номінанти на гран-прі, і багато перших місць, тому що підкорили наші серця юні таланти. В нас спочатку виходило не дуже добре, потім ми почали частіше зустрічатися, вже ми зігралися. Потім Ельвіра Казбеківна, вона домовилася з нашими батьками, що ми будемо зустрічатися кожен день. А в Запорізькій музичній школі номер 1 змагались юні конкурсанти з фаху баянного мистецтва. В умовах карантину дітям набагато складніше готуватися до конкурсів. Але протягом року вони пристосувались дистанційно не тільки репетирувати, а й брати участь у різноманітних музичних конкурсах, повідомила методист Надія Корнейчук. В час пандемії ми не маємо нагоди так багато давати концертів, як це буває зазвичай. Тому ми пишемо відео, знімаємо їх виступи на цій сцені, і потім зараз є дуже багато дистанційних конкурсів. Це значить, що ми можемо посилати відео виступів наших дітей, і вони так само оцінюються журі і займають високі почесні місця на таких престижних конкурсах. 5 квітня по завершенню фестивалю «Арт Планета Зет» його кращі учасники виступатимуть на сцені Запорізької обласної філармонії у великому гала-концерті. Ольга Ларіонова, Геннадій Корченков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.